Створення людини. Ще до початку світу, коли не було ні неба, ні землі, а лише синє море, посеред такого моря стояло велике дерево. На тому дереві була золота кора, перлова роса, і сиділи на ньому дивовижні птахи. Дехто каже, що то були два голуби, а дехто, що сивий сокіл. Серед гілля того дерева роїлися бджоли. У його корінні жили всілякі тварини. На гілках знайшли притулок птахи. З дерева капала роса, а із цієї роси, коли виникла земля, утворювалися озера, річки та криниці. Але сумним був світ без людського гомону, і тоді Бог зробив з глини перше чоловіка. Однак глина мертва. Щоб оживити людину, Бог схилився до неї і просто в уста вдихнув життя.